Владислав разом з мамою знайомляться зі спеціальностями, які пропонує Полтавська державна аграрна академія. Для себе, розповідають, вже знайшли підходящий варіант. Тут є і військова кафедра, і курси водіїв, і що ще? Що і міжнародна співпраця. У аграрній академії проходить стажування для студентів за кордоном. І це дуже перспективна можливість. Аграрна академія готує випускників на 7 факультетах – агротехнологій та екології, ветеринарної медицини, економіки та менеджменту, інженерно-технологічний, обліку та фінансів, технології виробництва і переробки продукції тваринництва. Ці спеціальності, розповідає ректор академії Валентина Аранчій, призначені для аграрної сфери Полтавщини. В цих умовах, непростих умовах для України, але ми готуємо висококваліфікованих кадрів. Це і агрономи, менеджери, фінансісти, бухгалтера, ветеринарні лікарі, технологи тваринницької галузі, екологи, тобто маркетологи. Для себе із майбутньою професією визначилася і Аліна. Чітко знає, чого хоче. От прийшла в аграрну академію, то поки що я надаю предпочтення іменно їй. Я хочу вчитися на ветеринара, і тільки тут, в Полтаві, є ця спеціальність. Аби стати студентом аграрки, необхідно мати 3 сертифікати із ЗНО. Перший обов'язковий, яка українська мова та література. Другий до Полтавської аграрної академії – це буде або математика, або біологія. І третій буде на вибір. Як правило, це історія України, математика, біологія, іноземна мова. Іноземна мова складається в нас англійська мова. Студенти аграрної академії постійно займають призові місця у різноманітних конкурсах, як на регіональному, так і на всеукраїнському рівні. Це підсумки конкурсів «Завтра.UA» і фонд, президентський фонд Леоніда Кучми. Нещодавно підводився підсумок. Перше місце серед аграрних вищих навчальних закладів України ми зайняли якраз в цих конкурсах. По 10-13 робіт переможців, які отримали стипендії. Активно беруть участь студенти ПДАА в громадському та політичному житті Полтави. Так, втретє, студентським мером міста та першим студентом-депутатом міської ради, зазначає Валентина Аранчій, став студент саме аграрної академії Олександр Глазов. Загалом у виші навчається молодь з Кіровоградської, Черкаської, Харківської, Сумської областей.